Через війну, яку Росія розпочала проти України, сотні тисяч українців були змушені покинути свої домівки і шукати прихистку в більш безпечних областях. Таких, наприклад, як Прикарпаття. Та швидко знайти дах над головою на новому місці не так-то й легко і не всім по кишені. Але на вулиці ніхто не залишився. Бо українці завжди готові подати руку допомоги тим, хто в біді. І з перших днів війни безоплатно селять внутрішніх переселенців в себе дома. Відчинила двері свого дому і прикарпатка Оксана Миколаївна. Ще навесні вона без вагань прихистила відразу кілька родин біженців. Каже, ні з ким із них не була знайома. Про те, що ці люди терміново шукають житло, дізналася випадково. У мене є жилий будинок, і чому людей не прихистити, коли в людей така велика біда, бо це біда, дуже велика біда. Вони приїхали з Бучі, одні казали, другі з Харкова. Я з тих людей зовсім нічого не брала, бо мені совість не дозволяла. І таких, як пані Оксана, котрі безкорисливо поділилися своїми квадратними метрами, дуже багато. Аби хоч якось віддячити житловим доброчинцям, держава ще в березні запустила державну програму часткової компенсації витрат на комунальні послуги. Тобто людина, яка прихистила в себе внутрішньо переміщених осіб, могла звернутися до нас, селищну раду, і подати на відшкодування. Тобто це йшло за світло, за газ, люди ж користуються. Це зовсім не означає, що в кінці місяця держава оплачує власникам житла їхні рахунки за комірне. Розмір грошової допомоги нараховується за спеціальною формулою. Є фіксована сума на кожного переселенця на добу. В жовтні її розмір зріс удвічі і нині становить 30 гривень. Аби дізнатися загальну суму компенсації, потрібно ці 30 гривень помножити на кількість переселенців, яких прихистили, і на кількість днів у місяці, які вони прожили у вас вдома. Отже, з розміром компенсації розібралися, а тепер дізнаємося, як її отримати і чому декому відмовляють у нарахуванні. Для того, щоб отримати компенсацію, значить, власник житла, який має намір, який прихистив себе цих внутрішньо переміщених осіб, звертається до уповноваженої особи Центру надання адмінпослуг з пакетом документів. Ця уповноважена особа – це державний реєстратор, який є у кожному центрі надання адміністративних послуг. До мене приходить власник житлового будинку. Він з собою приносить свідоцтво на цей будинок, свій паспорт і кошт, щоб підтвердити, що це дійсно його будинок. Якщо людина за кордоном, бувають такі випадки, то ми ще вимагаємо довіреність. Від нотаріальну довіреність, де передбачено, що людина має право розмістити у будинку власника внутрішньо переміщених осіб і отримувати компенсації по програмі прихисту. Окрім документа, що підтверджує право власності на житло, людина, яка хоче отримати державну компенсацію, має надати копію свого паспорта та ідентифікаційного коду, реквізити банківського рахунку, на який надходитиме компенсація, а також оригінал або копії паспортів і кодів всіх переселенців, яких вона прихистила, а ще довідки, що ці люди зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. Якщо не можуть прийти ЦНАП, а потребують цієї компенсації, людина, яка звертається за цією компенсацією, може подати пакет документів поштою на нашу адресу і вказавши обов'язково номер телефону, щоб можна було в подальшому зв'язатися з цією особою. Заява – це довільна форма? Дивіться, вказано постановою, може бути в довільної формі. За умови тривалого проживання заяву потрібно надавати щомісяця. В подальшому, коли людина звертається перший раз, кожного місяця до 5 числа за звітним місяцем власник будинку має прийти і подати заяву на компенсацію. Вже ніяких документів вона з собою не приносить. Вона тільки приходить, подає заяву, заповняє або приносить вже заповнену, або в нас заповняє, що така-то людина з такою-то довідкою ВПО, довідки вже в нас є по дому, вона не вибула, вона дійсно проживала стільки-то днів цього місяця. Якщо за цей час хтось виїхав чи навпаки оселився, теж потрібно повідомити реєстратору, адже компенсації нараховуються не за місяць, а подобово. Хто і скільки часу живе в будинку, працівники ЦНАПу теж постійно перевіряють. По закону, ми маємо, людина до 5 числа нам подає документи, ми з 5 по 12 число маємо комісію, і ця комісія виїжджає по будинках і перевіряє, чи дійсно там проживають люди. Бо буває, дійсно, ми не застраховані, що людина, наприклад, поїхала, а ми не знаємо. Скористалася державною допомогою і вже отримала компенсацію пані Оксана. Зробити це, каже, їй підказали самі переселенці, які в неї жили. Оксана, ви отримали відшкодування, бо є зараз програма прихисток, які можуть повертати кошти.
яка, знаєте, люди в сільській раді працює, але не цікавилася тим. І вона мені сама запропонувала, вислала мені на Viber оці довідки всіх внутрішньопереміщені особи. І я зібрала свої довідки, що там треба було ксерокопію паспорта, свідоцтво на право власності, і повернули мені кошти. Але бувають випадки, кажуть реєстратори, коли в компенсації відмовляють. Однією з причин є наявність у власника житла заборгованості за комірне. А нещодавно додалася іще одна. Уряд вніс зміни у постанову, яка регулює порядок компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньопереміщених осіб. З 1 жовтня кошти можна отримати лише за переселенців, які приїхали з громад, які офіційно внесені до переліку таких, що знаходяться у районах бойових дій або тимчасово окуповані. Це означає, що якщо людина прибула до нас із цих територій, які передбачені цим переліком, то вона має право на компенсацію комунальних послуг. Якщо людина прибула, наприклад, з Київської області, яка не передбачена вже по цьому переліку, вони вже не мають права на компенсацію. Виняток, якщо в людини є документ, що її будинок зруйнований або в ньому не можна жити. Але як переселенцям в незнайомому місці знайти людей, які готові безкоштовно надати їм дах над головою? Найпростіший спосіб – скористатися державним веб-ресурсом «Прихисток». На цьому сайті можна як знайти, так і запропонувати житло. Давайте спробуємо підібрати помешкання на Прикарпатті. Отже, натискаємо на віконечко «Знайти житло», далі обираємо область, кількість людей, а також для кого саме шукаємо. Позицій дуже багато – сім'ї з дітьми, без дітей, окремо жінки і чоловіки. Приміром, у нас будуть люди старше 60 років із тваринами. Ставимо напроти позначки і натискаємо «Фільтрувати». І ось система видала результати. Приватний будиночок у Косівському районі і ще один у Коломийському. Можна почитати опис умов, є геолокація і контакти власника. Схожий алгоритм дій і для тих, хто бажає надати своє житло для переселенців. Для того, аби розмістити пропозицію житла, потрібно натиснути на кнопку «Запропонувати житло», а далі зробити три простих кроки – створити аккаунт, підтвердити номер телефону за допомогою SMS-коду і написати та опублікувати пропозицію на сайті. На сьогодні на веб-ресурсі розміщено більше 35 тисяч таких пропозицій, найбільше з Львівської та Дніпропетровської областей. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».